його голубі очі і тепла посмішка. Свого батька вона також запам'ятала саме таким, завжди усміхненим оптимістом. Я пам'ятаю те, що пам'ятає більшість. Просто огромного щасливого чоловіка. 21-річна Ліза Шеремет приїхала з Москви, де живе і навчається. Разом із білоруською бабусею Людмилою, матір'ю Павла, її запросив Міжнародний комітет захисту журналістів. Я не мала можливості раніше публічно виразити огромну благодарність українському народу і склонити перед ним голову. Тим простим людям, які полюбили моєго сина, які приходили к нему прощатися, вони становились на колені, но я готова встати на колені перед цими людьми. Сьогодні іноземні репортери оприлюднили звіт про хід розслідування гучного вбивства. Нічого втішного. Іноземні колеги дивуються, як так, що навіть не були оприлюднені фото жінки, яка закладала вибухівку під автомобіль журналіста. Адже зробити це, вочевидь, було не дуже складно. Коли навіть українським журналістам-розслідувачам у фільмі «Вбивство Павла» вдалося оцифрувати точний номерний знак автомобіля, який був припаркований біля будинку Шеремета у ніч перед трагедією. І, як з'ясувалося, належав колишньому співробітнику СБУ. Справа була заморожена, досі невідомі мотиви вбивства. Велика кількість часу була присвячена так званим слідам злочину, які, втім, не мають жодних доказів. Вбивці, яких ми бачимо на камерах спостереження, як вони підкладають бомбу, не були ідентифіковані, не були оприлюднені фото поліцією. У своїх рекомендаціях для правоохоронних органів навіть репортери радять звернути увагу на роботу Шеремета саме в Україні, а не лише шукати всюди сущий російський слід. Ми попросили надати, бодай, якісь докази присутності саме російського сліду у вбивстві Шеремета. І офіційні органи не змогли цього зробити. І якщо минув аж рік після злочину, і в них немає жодних доказів, то ми мусимо дивитися ширше. І не варто ігнорувати той факт, що, можливо, цей політичний злочин був спланований саме в Україні. Утім, родину Шеремета запросили до України не лише заради звіту, а ще й задля особистого прийому у президента. Мені щось многообіцяюче говорити не треба. Вони повинні займатися своїм ділом і коли-небудь його розкрити. Я можу тільки сказати, що мене привело в відчаянні. Це вираження господина Авакова, я прочла це. Написал, что 8% очень сложных дел в Украине не раскрываются. И дело Павла Шеремета подпадает под эти 8%. И это меня привело в отчаяние. У відчаї не лише родина, але й друзі і колеги Шеремета. Павла підірвали в автомобілі, коли той їхав на ефір свого ранкового шоу на радіо. Правоохоронці тоді одразу заявляли, це для них справа честі – розкрити такий гучний і зухвалий злочин. То чого варта честь? Ймовірно, 20 липня почуємо.